алейкум, хайрлах шамлар, витаю. Я принимаю эстафету от своей коллеги Катерины Вишневской, и в эфире телеканала АТР мы продолжаем информационную программу «Бугунь». В следующие 3 часа будем говорить с нашими гостями на самые актуальные темы, которые появились в информационной повестке дня. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Поехали! Рада поки не захотіла ухвалювати виборчий кодекс із правками президента. Чого забоялись нардепи? Зеленський скликає засідання Ради нацбезпеки і оборони. Журналістів на зустріч не пускатимуть. Зустріч за зачиненими дверима. Під амбасадами США та Російської Федерації акції. Мітингарі за деокупацію Криму. Ну что ж, традиционно я готова представить гостей нашей студии. Александр Алферов, речник Національного корпусу, а також Андрей Длихач, доктор экономичных наук. Витаю вас. Доброго здоровья. Сегодня заседает Верховная Рада Украины, и там парламентарии отказались принимать избирательный кодекс. Подробности нам расскажет наша корреспондентка Милена Амиди, которая работает в Верховной Раде Украины. Милена, ассаляму алейкум, рассказывай, какие у тебя новости. Алейкум селям, Гульсум. Отже, сьогодні наші депутати цілу годину визначалися, голосувати за виборчий кодекс чи не голосувати. Уяви собі, опозиція каже, що вони на руки отримали абсолютно новий законопроект. Там повинна була бути редакція Зеленського, але де-факто це просто абсолютно новий виборчий кодекс. І от за годину, доки тривала перерва, така вимушена, їм вдалося пояснити, що не можна голосувати, тож вирішили таки відкласти на наступний тиждень. Тому що 1200 сторінок, просто офіційна версія, не встигли усі депутати ознайомитися з ними. Тож вирішили таки прийняти вже наступного парламентського тижня. Не обійшлося сьогодні і без скандалів, тому що була бійка між слугами народу Гео Лерос та Максим Бужанський. Дралися, офіційна версія, билися вони за Ірину Верещук, тому що за офіційну версію якраз на її адресу Гео Лерос такі неоднозначні вислови виражав, тобто мат звучав в адресу Ірини Верещук, тож Максим Бужанський заступився за свою колегу. І, власне, от під час цієї сутички усі депутати, які були у залі, повернулися, усі так дружньо розгорнулися і дивилися, що ж там під балконом то відбувається. Рознімати довелося Європейській солідарності слуг народу. От цей цікавий дуже момент. Але вони не коментують ситуацію, кажуть, то виключно справа слуг народу, нехай розбираються самі. Окрім бійок, сьогодні, звісно ж, вдалося нашим депутатам їх попрацювати. Досі триває вечірнє засідання. Деякі законопроекти навіть ухвалені на перспективу, зокрема про формування територіальних громад у Криму та областях. Також зміни були у податковому кодексі. Там йшлося щодо підтримки тих підприємств та організацій, які засновані громадськими об'єднаннями осіб з інвалідністю. Про це йшлося. Деякі законопроекти сказали, що не зможуть сьогодні розглянути через те, що забагато правок і просто працювати знову довелося б до ночі. Однак на черзі ще 5 законопроєктів. І депутати сказали, що поки їх саме не обговорять, не приймуть рішення, звідси не підуть. Але сподіваюся, що до пізньої ночі таки вони сидіти не будуть. Гольсо. Чохсагул, это была наша корреспондентка Милена Амиди. Она работает в Верховной Раде Украины. И, как отметила, действительно, сегодня Верховная Рада не голосовала за предложение президента к избирательному кодексу. Собственно, что не устраивало Зеленского в кодексе, рассказали народные депутаты. Давайте послушаем. Були зауваження, які стосувалися простоти проведення та підрахунку результатів виборів. Тому що зараз в тій системі, яка була передбачена, була, по-перше, прихована мажоритарка, там, де були виборчі, потім наступне було приховано все-таки закриті партійні списки. Ну, вот так прокомментировал Александр Качура. А вот народный депутат фракции «Голос» Роман Лозинский рассказал, почему в его фракции не поддержали предложение президента. Давайте послушаем нардепа.
Є ряд правок, які стосуються внутрішньопереміщених осіб, осіб з інвалідністю. Тобто, насправді, речі потрібні, які потрібно вносити. Але якщо в пропозиціях президента це не було враховано, якби ми сьогодні це проголосували, це порушення Конституції. Зараз Виборчий кодекс знятий з розгляду. Саме тому я наголошую, ми взяли перерву, аби обговорити це питання з монобільшістю. Наступного вівторка будемо розглядати лише вичерпний перелік пропозицій президента, і вже далі ми будемо переглядати всі інші пропозиції і вносити в порядку регламенту і законів. Как вы думаете, почему действительно сегодня нардепы отказались рассматривать избирательный кодекс? Ведь действительно замечания и примечания президента все же были. И немало. Дякую. Ви знаєте, в першу чергу хочу сказати, що бійка в парламенті, яка відбулася сьогодні... Мы к ней вернемся. Давайте, да, сначала избирательный кодекс. В першу чергу зауважу, що зміна виборчого кодексу, вона планувалася давно. І ми маємо чітко розуміти, усвідомити, що зміни правил гри виборів – це нормальна українська політика, тому що кожен намагається під себе підтягнути якісь деталі, елементи. Зрозуміло, що президент Зеленський хоче провести вибори, в тому числі на території ОРДЛО, намагається, і очевидно, там справді буде мажоритарка. Інших варіантів, по суті, сьогодні наша політична ситуація не може розглядатися, але зміни ці мають, зрештою, бути дійсно проговорені, і ми на сьогоднішній день маємо зрозуміти, що виборчий кодекс має бути зрештою, з позбавленою мажоритаркою на сьогоднішній день, хорошу систему, яку просто затопили гречкою, підкупами виборцями, лавочками і тому подібне. Національний корпус з 17-го року ми постійно проводимо якісь акції, постійно проголошуємо те, що виборчий кодекс необхідно змінювати, що він має бути відповідати реальності нашої сьогоднішньої української, тобто партійні списки і, зрештою, відкриті партійні списки. Зрештою, нам необхідно зрозуміти, що мажоритарка в сьогоднішніх умовах – це захід в парламент тих людей, які починають там і бійки, які провокують, тобто люди, які не готові до політичної діяльності в цілому. А как вы считаете, почему сегодня нардепы отказались рассматривать избирательный кодекс? Возможно, чего-то боялись? Да, конечно, боялись непонятной пока ситуации с выборами в ОРДЛО. И совершенно понятно, что прояснится ситуация скорее уже после 9 числа с тем, какие же все-таки реально красные линии проведет президент в переговорах с Путиным. Да, обсудим это еще. Да, вот. А что касается избирательного кодекса, мне кажется, что вполне, что это игра нюансов сейчас. По общей этой системе все договорились. Вопрос только в том, как теперь нюансами допилятся возможности для гарантий местным баронам. Вот была норма о 10 гарантированных местах в списке, ее снесли, ее нет. Но таких еще нюансов там остается на 200 страниц. Как мы сегодня уже отметили, в Верховной Раде Украины сегодня не обошлось без скандала. В Раде подрались двое народных депутатов «Слуги народа», а именно Максим Бужанский и Гео Лерос. Якобы Лерос в партийном чате использовал ненормативную лексику в адрес Ирины Верещук. Бужанский за коллегу вступился. Смотрим, как это было. Шановні колеги, заспокойтесь, припиніть в залі бійку. Шановні колеги, заспокойтесь. Займіть, будь ласка, свої місця. Будь ласка, ну як в дитячому садочку, розсядьтесь кожен на своє місце, ну дорослі люди. Участник драки, народный депутат Гео Лерос, рассказал, Ирину Верещук не оскорблял. Давайте его послушаем. Пусть она выложит скриншоты того, что я написал. Если медиаспільнота вирішить, что там был факт оскорбления конкретно ей, адресованное, или вообще кому-то, то я с удовольствием извинюсь. Что касается инцидента с Бужанским, я предпочитаю не комментировать, потому что это одна история. Началась с того, переросла в другое. Но вот народный депутат Ирина Верещук заявила, покажет переписку общественности.
давайте так, це чат, в якому є присутня не лише я і не лише він, там є наші колеги, і я, напевно, оприлюдню таку переписку, і такі скріни, вони у мене, звичайно, є, тому що і спікер фракції, і інші керівники фракції бачили і ознайомлювалися, і також підтримали мене у тому, що це негідна поведінка і негідне звертання. Якщо пан Гео Лерос, який є керівником підкомітету з питань політичної культури, не розуміє, в чому суть і в чому образа, то мені тоді важко зрозуміти, що він взагалі робить як керівник підкомітету, який мав би показувати тренди, мав би показувати те, як має виглядати політична культура в парламенті. І він зараз говорить, що я би мала показати скріни. Він точно цього хоче, тому що там дійсно є матюки, і це люди бачили, і люди знають. Ну что ж, картина выглядит так. В «Слуге народа» драка между слугами народа за женщину из «Слуги народа». Извините за тавтологию, но что вообще происходит? Знаєте, «Слуга народу» партія величезна, і я, як фаховий історик, хочу нагадати одну таку деталь про політичну етику. В Британії парламент, який ми сьогодні часто бачимо, дуже красивий, лорди, пери, так, представники громад. Бійка, одна з бійок наприкінці 19 сторіччя обійшлася в весь державний річний бюджет фінансування парламенту. Тому що ремонтували меблі, ремонтували взагалі палату всю засідань. І після цього британці зрозуміли, що будь-який прояв ось таким чином, кулаками, які може призвести до бійок, і добре, що ця бійка не, скажімо так, не дала ляпа з парламентарям в цілому, тому що могла перерости дійсно в міжкоаліційну, міжфракційну бійку. Бачимо Європейська солідарність, яка сидить на гальорці. Но это все-таки коллеги по фракції. І от тут ми говоримо про професійну етику парламентарів, знаєте, і очевидно, що якщо такі чати є інструментом роботи сьогоднішніх корпорацій, я не говорю тільки виключно про партії, а в цілому корпорацій, то дотримування звичайної етики свідчить про те, що недотримання звичайної етики свідчить про нефаховість, очевидно, і невміння висловлюватися. І я просто би підкреслив ще раз, професійна етика має бути в усіх сферах, тим паче в парламенті, який сьогодні представляє Україну. Бо ми вже, нагадаю, в парламентсько-президентській республіці. Андрей, а вы как считаете, вот эта драка, которая случилась, это свидетельствует об отсутствии профессионализма среди слуг народа или же что? Нет, я не уверен, что профессионализмом является, культура является частью профессионализма. Нет. Мне кажется, что это свидетельство двух вещей. Во-первых, того, что формирование партии, списка происходило слишком быстро и не сформирована была команда до того. Заложены эти противоречия, и это самое-самое начало. Драки, распуск подгрупп депутатов в рамках фракции, это мы еще увидим неоднократно. Другое дело, что эмоции, свидетельства отсутствия единства и единой позиции по многим принципиальным вопросам внутри фракции, вот это должно вызывать у нас особую тревогу. Ну, я вот читала телеграм-канал «Джокер», согласно которому Джокер якобы опубликовал вот этот общий чат, вот эту общую переписку, и там действительно есть ненормативная лексика, из-за чего все произошло, судя по этой переписке, опять-таки она не подтвержденная, конечно же, что якобы фракция приняла решение не идти на телеканал News One, а вот Ирина Верещук в разрез решения фракции все-таки идет туда и выступает. Собственно, из-за этого якобы произошла вот такая вот история с этой дракой. Но посмотрим, опубликует ли Ирина Верещук все-таки скриншоты данной переписки и сравним, насколько те скриншоты, опубликованные Джокером, были правдой. А тем временем журналисты издания «Украинская правда» написали статью, в которой рассказали о неформальных группах во фракции «Слуга народа». Наши коллеги в своем материале ссылаются на источники в самой фракции. Давайте посмотрим на графику. Перша велика група, як пише видання «Українська правда», так звана Б-команда. До неї входить близько 20 людей. У неї слід віднести людей Олександра Дубинського, яких у самій партії називають групою Коломойського. Це Максим Бужанський, Олександр Куницький, Ольга Василевська-Смаглюк, Ігор Фріс. До Б-команди відносять ще частину дніпропетровських і київських мажоритарників на чолі з Олександром Ткаченком.
Друга велика група – так звана група Іллі Павлюка. Сам Павлюк не є нардепом. Він бізнесмен із Чернівців. Під час президентських виборів займався фінансовим забезпеченням регіональних представників за команди. У групу Павлюка донедавна входило близько 30-40 депутатів. Серед них Дмитро Соломчук, Максим Павлюк, Олег Марусяк, Валерій Колюх, Сергій Бунін та інші. Є ще одна, третя велика неформальна група у «Слузі народу». Називається група 719 за номером у готелі «Ріксос» у Трускавці. Кістяк групи складають топові спікери, керівники комітетів та парламенту в особі Дмитра Разумкова і Руслана Стефанчука, очільника економічного комітету Дмитра Наталухи, голови комітету з питань правової політики Ірини Венедиктової, керівника комітету освіти Сергія Бабака, очільника фінансового комітету Данила Гетманцева та інших. Ну что вы думаете по поводу этих групп? Доверяете ли вы в первую очередь такой информации? Может ли такое быть? Ну, вона є очевидна, що партії, фракції навіть менше діляться на групи. Що ж говорити про «Слугу народу», яка є монобільшістю. Про ці групи говорили давно, їх можна по-різному комбінувати, очевидно, там є підгрупи. І це, до речі, ці групи – це свідчення того яскравого прикладом, що не завжди «Слуга народу» голосує за ті чи інші законопроекти повністю своєю монобільшістю. І буквально по законопроект по ДБРу нещодавно бачили, що певні частини не голосували, хтось голосував. І на сьогоднішній день ми бачимо розпад цієї величезної монопартії, насправді, яка вже має свої інтереси і вже йде, по суті, конфлікт інтересів. Водночас, наголошую, що за цим конфліктом інтересів і криється інший момент – падіння довіри до уряду, до президента. І ці молоді вовки, скажімо так, люди, які прийшли в парламент, так, безперечно, але вони вже намагаються якось розділити те, що залишається від попередньої влади. Тому дійсно будуть бійки не тільки за медійні якісь наповнення, так, але будуть бійки і за інші моменти, пов'язані з фінансовим розподіленням потоків. Что вы думаете по поводу групп влияния в «Слуге народа»? Во-первых, это очевидно. Очевидно, что они были. Зная, как формировались списки, очевидно, что этот механизм был заложен изначально. В украинской традиции олигархи давно уже не используют вариант финансирования только одной политической партии. Они предпочитают легко финансировать разные партии, а потом покупать уже готовых депутатов, для чего, собственно, и выстраиваются такие группировки внутри и группы влияния. Сейчас мы видим в рамках фракции «Слуга народа» влияние всех олигархических сил и, соответственно, появление там групп, которые начинают лоббировать определенные интересы. Если первые несколько месяцев синхронное голосование было призвано для того, чтобы создать видимость позитивной картинки единства, то сейчас пошел уже вопрос заработка. А чем это опасно? Можем ли мы в ближайшее время увидеть еще более серьезные скандалы на фоне лоббирования чьих-то интересов? Ну, безперечно, тому що мурашник розповзається поступово. Інтереси цих груп олігархічних, дійсно, вони різні. І ви знаєте, що за політикою, яка є очевидною, яка є видимо, стоять ці олігархічні групи, клани, які бачать лише виключно питання бізнесу, збереження, збагачення. Тому ми будемо бачити ще не одне голосування, де люди з різних фракцій будуть голосувати за певні законопроекти, люди з різних фракцій будуть підтримувати ті чи інші правки. І тому очевидно, що з цією монобільшістю нічого гарного не вийде, партія поступово почне розколюватися, і ця візуалізація єдності моноблоку. Скільки часу ви даєте? Ну, подивимося, бюджет. Ви знаєте, розподілення бюджету і потім його засвоєння бюджету в наступному році призведе до чергових колоссальных скандалов. Андрей, а вы как считаете, сколько времени хватит монобольшинству? Я думаю, что весной будут радикальные потрясения внутри фракции, но они могут произойти раньше. Украина на пороге серьезных экономических вызовов, и результаты нормандской встречи, они тоже будут существенным катализатором. Ну, действительно, мы на пороге дипломатических вызовов, потому что вот уже несколько раз отмечали, что 9 декабря, а именно в понедельник на следующей неделе состоится нормандская встреча, а канал АТР будет показывать все, что происходит в Париже. Не пропустите. Україна, Німеччина, Франція, Росія, Зеленський, Меркель, Макрон, Путін. 9 грудня. Нормандський формат.
Капітуляція чи перемога? В етері АТР. Ну а вот помощник президента Украины Андрей Ермак в Лондоне заявил, на Донбассе могут построить стену. Давайте его послушаем. Якщо президент Росії не погодиться на припинення вогню на Донбасі і проведення обміну утримуваними особами, то в цьому випадку ми будемо будувати стіну, і життя буде продовжуватись. Ваши ожидания от встречи 4 лидеров в нормандском формате? Андрей, чего ждете? И, во-первых, я жду очень четкой позиции украинской, не просто с красными линиями, а сильной украинской позиции о том, что переговоры не могут вестись с террористами, и переговоры ведутся напрямую между Украиной и Россией, о том, что контроль над границей до выборов должен быть восстановлен, даже если с использованием международных миротворческих сил, то в любом случае должен быть контроль над границей не со стороны России, а со стороны Украины. Ну и в обязательном порядке я хотел бы увидеть стратегию победы, вот ту сильную позицию украинскую, проукраинскую, в которой не замирение, не мир любой ценой, а сохранение и восстановление территориальной целостности. И, конечно, мне бы хотелось возвращения вопроса Крыма в повестку дня. Ну вот действительно, говорят очень часто в последнее время слуги народа про мир и про нормандскую встречу в этом в этих рамках, что президент едет на нормандский формат для восстановления мира в Украине. Вы ожидаете такого мира по результатам встречи? Національний корпус 8 грудня анонсує акцію під Офісом президента. Ми будемо контролювати цю поїздку. Така, так би мовити, висадка в Нормандії, начебто союзників, насправді несе за собою... Ну вот вы про банковую, про акцию сказали, я все-таки хочу на этом чуть-чуть акцентировать внимание. Действительно, на Банковой на этих выходных разобьют палаточный городок, где активисты, политики будут следить за происходящим на встрече Нормандской четверки. Слушаем сокоординатора движения сопротивления капитуляции Андрея Юсова и продолжим. 8 числа тут о 19 годині розпочинається акція громадського контролю. Буде розгорнутий штаб, цілодобовий штаб, який об'єднує активістів, волонтерів, представників різних організацій, політичних партій. В цілодобовому режимі ми будемо стежити за тим, щоб президент України виконував свої конституційні обов'язки, свою присягу і захищав інтереси України, а не країни-агресора. Тут буде розгорнуто низка пунктів, зокрема постійно діючий медіа-центр. Оскільки погода вже буде зимова і, безумовно, учасників буде багато, буде забезпечений і обігрів, буде забезпечене місце для відпочинку, буде забезпечена належна безпека і порядок, щоб в цілодобовому режимі 8-9 числа не тільки тут на Банковій була варта, але також і по всій Україні. У нас как-то так получается, что протестные акции все зимой организовываются. Незручний період, справді. Неудобный, да. Ви Майдан збираєте? Дивіться, дійсно буде стеження за діями президента України згідно з конституційним зобов'язанням, які він має перед народом України, перед державою. Ми очікуємо, що він не зробить тих помилок, які він сьогодні вже анонсує, з цим миром за будь-яку ціну. А цей мир, знаєте, він буде різним. Це може бути дійсно кордон по сьогоднішній лінії розмежування, або це буде кордон за територіальним поділом. Ми очікуємо, що президент України в першу чергу буде згадувати про те, що існує Крим. І на сьогоднішній день позиція по Криму є надважливою в усіх перемовинах. Це наш козирна карта, якою ми маємо скористатися, тому що тут позиция Крыма є ключевой. Да, но к Крыму мы еще вернемся. Вот у меня такой возникает вопрос. А как вы поймете, пересек ли президент красные линии или не пересек? Где эта граница, где грань понимания этого? В тому числі будемо слідкувати за каналом АТР, який буде наживо транслювати цю подію. І зрозуміло, що можна буде вже по тим домовленостях і коментарів, які будуть лунати від експертів, від учасників цих переговорів з Європи, розуміти, де і як прокладена дорожна лінія президентом Зеленським. Я думаю, що якщо він буде перетинати ці маркери, які виставили і народ України, і багато парламентарів, і, власне, який він сам говорив, що не буде там здачі територій, ми подивимося, будемо слідкувати. Тому ці акції дійсно будуть цілодобові, і я сподіваюся, що ми зможемо переконати президента та
підсилити його позицію, бо він завжди може сказати, це хороший пас для мене, бо, будь ласка, українці проти цього, я не можу це зробити. Він має це зрозуміти, бо грати непрофесійному політику на сьогоднішній день, яким є Зеленський, так, бо він не адаптувався в цьому середовищі, проти таких мастодонтів, як Меркель, Путін, неможливо. Долгосрочно ли это будет акция или нет, вы уже поймете после возвращения президента Зеленского, правильно я вас понимаю? Или уже ми це во время зрозуміємо этой під час цієї зустрічі, тому що ми побачимо дорожню карту, за якою приїхав Зеленський. Я можу казати, що існує 5 варіантів, але ми побачимо зараз з перших зустрічей, яким чином іде. Якщо він хоче банально зустрітися з Путіним, поговорити про якісь моменти з Україною, і за це, наприклад, там територія України буде зменшена, чи якісь вибори в Ну, понятно, да. Андрей, а вы пойдете на эту акцию? Да, конечно, естественно. И я бы сказал, во-первых, хотел бы сказать, что не против Меркель, а все-таки я еще надеюсь, сохраняю надежду, что с Меркель, что мы все-таки пока играем с одной стороны, с общими интересами. Хотя, действительно, наши партнеры и французская сторона, и немецкая сторона не показывают той упрямой, упорной проукраинской силы, как это было в 2014-2015 году. Поэтому, почему? В первую очередь, потому что в самой Украине нет четкой позиции. Нет артикуляции от президента, нет артикуляции от власти. Кроме отставки Иланы Зеркаль, мы не увидели никаких существенных сигналов. А это негативный сигнал как раз был. Так вот, хотелось бы еще до переговоров, чтобы президент видел в гражданском обществе и в этой акции, которая будет проходиться 8-9, может быть и дольше числа, действительно усиление своей позиции. И президент, как он это и декларирует, действительно продемонстрировал свою готовность отстаивать интересы гражданского общества и страны в целом. Неофициальные телеграм-каналы пишут инсайдерскую информацию, что якобы перед встречей 4 лидеров сначала Владимир Путин поговорит с Владимиром Зеленским. То есть произойдет сначала встреча 2 президентов тет-на-тет. Вот чего ожидаете от этой встречи? Потому что действительно украинские эксперты высказывают свои опасения, что нельзя напрямую и один на один говорить с КГБшником. Сложно будет сдержать удар. Абсолютно складно, і ми знаємо, що позиція Путіна достатньо сильна в багатьох питаннях. Він демонструє це, нав'язуючи, наприклад, газові перемовини на нормандському форматі, інші моменти. Ми не впевнені, що президент Зеленський зможе самостійно вирішити якісь питання, і ми не впевнені, що він домовиться з Путіном про, так мовити, загальну поведінку на цьому форматі. Ми сподіваємося, що ці зустрічі, для чого і, власне, долучені Меркель та Оланд, для того, щоб просто-напросто ця зустріч відбувалася, Макрон, да. Ця зустріч відбувалася на найвищому рівні. І вони мають бути гарантами, що за кожне слово ти несеш відповідальність. Вот мы с вами несколько раз вспоминали про Крым. Давайте тогда продолжим еще эту тему, потому что под посольствами России и Соединенных Штатов Америки прошли акции за деоккупацию Крыма. И далее прямая речь председателя Крымско-татарского ресурсного центра, члена Меджлиса крымско-татарского народа Искендера Бариева. Давайте его послушаем. Сегодня, когда исполнилось данному Будапештскому меморандуму 25 лет, мы хотим напомнить и хотим призвать Соединенные Штаты Америки стать одним из инициаторов начала консультаций по урегулированию данного вопроса. Мы понимаем, что это непростой процесс, но мы надеемся, что Соединенные Штаты Америки являются нашим партнером, и мы как общественность обращаемся и будем передавать обращение наше к представителям Соединенных Штатов Америки для более решительных и реальных действий со стороны страны-партнера Украины. За какими скобками остался Крым в нормандском формате? К сожалению, то, что мы видим по действиям нашей нынешней власти, они предпочитают действовать не стратегически, а тактически, решая задачи мелкими шагами. Мелкие победы. Обмен военнопленных частичный. Не все, частичный. Давайте не торопиться, мол, давайте решать шаг за шагом. Но тем самым мы и проигрываем нашу сильную изначальную позицию. На стороне Украины международное право,
правда на стороне Украины. На стороне Украины был и развитый мир, и большинство стран в ООН, которые поддерживали Украину. Украина должна была бы усилить свою позицию совершенно неординарными действиями на текущий момент. Украина могла бы стать страной, которая заявляет свою четкую претензию на понятие Русь, на русский язык как язык, правила которого создаются тоже в Украине, на страну, в которой на самом деле гражданами являются 70 миллионов человек, активизируя диаспору по всему миру и так дальше. Украина должна играть более сильную позицию. И, конечно, вопрос продления санкций, всего остального очень напрямую зависит от того, насколько Украина требует этого от наших партнеров, демонстрируя свою сильную, единую позицию. Вот когда задаешь действительно вопрос про Крым, эксперты говорят, подождите, а в Минских соглашениях нет ничего про Крым. Почему это в нормандском формате вдруг будут поднимать эту тему? А почему бы не поднять? Ну, власне, чому і не порушити, справді, я хочу наголосити, що мінський формат, нормандський – це вже напівмертві формати, які насправді за собою тягнуться з 2014 року якісь перемовини. Україна – велика, багата країна, справді, але зараз з дуже слабкою позицією. Насправді, якщо ми згадаємо попередні роки до війни, то Україна виступала в багатьох міжнародних процесах навіть як гарантом певних домовленостей. І на сьогоднішній день всі ці країни Європейського Союзу, вони бачать, що Україна слабка. Слабкій країні допомагати можна лише тоді, коли бачиш потенціал. Потенціалу зараз вони не бачать. Політична абсолютна безграмотність в інформаційному полі, постійна корупція, скандали. То зрозуміло, зараз краще Україну ізолювати і розслабити всі можливі ці, скажімо так, заборони, які накладені на Росію, на російський бізнес. Європейцям легше жити, коли буде спокій і стабільність. Тому на цій зустрічі дійсно, я підтримую колегу, абсолютно необхідно не просто говорити про день сьогоднішній, а вказувати свою позицію, що ми є не просто країна, яка опинилася в 91-му році на карті Європи. Я хочу нагадати, що французи, наприклад, вони такої країни, як Україна, не знали. Вони знали Мала Русь до 91-го року. І їхня позиція зрозуміла. Ну, якась нова країна, нова Русь, та умовно кажучи. А тут треба абсолютно апелювати до історичних моментів, до того, що Україна є гравцем, важливим гравцем, що вона є не просто буферною зоною, вона є щитом європейської цивілізації в цілому. І що ця війна, яка сьогодні розпочалася тут, це не просто війна України з Росією, це війна за европейские ценности в европейском континенте. Глава Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров анонсировал проведение международной ненасильственной мирной акции «Мир против насилия и оккупации. Марш достоинства». Давайте послушаем председателя Меджлиса крымско-татарского народа. Форма проведення міжнародної ненасильницької мирної акції «Світ проти насильства і окупації. Марш гідності». Піша організована хода її учасників з території материкової України на територію тимчасово окупованого Російською Федерацією Криму. Метою міжнародної ненасильницької мирної акції «Світ проти насильства і окупації. Марш гідності» є сприяння міжнародним організаціям, включаючи ООН, ОБСЄ, Європейський Союз, Раду Європи та інші міжнародні організації в реалізації ними ж прийнятих рішень на підтримку суверенітету, політичної незалежності, єдності і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах та забезпечення тим самим захисту і дотримання прав і свобод кримсько-татарського народу, корінного народу Криму, етнічних українців, всіх громадян України, які проживають в Криму незалежно від їх національності. Завтра в 12:30 Рифат Чубаров даст пресс-конференцию и расскажет о подробностях международной ненасильственной мирной акции, которая называется «Мир против насилия и оккупации. Марш достоинства». Там он расскажет о том, что это такое, когда и в какой форме будет проходить. Что вы думаете по поводу вот этого марша достоинства в оккупированный Крым? Пойдете ли? Це прекрасно. Такі акції мають бути. Вони є ключовими в медійному полі, в інформаційному полі на світовому рівні. Безперечно, що такі акції не будуть не поміченими в мас-медіа світовому. Нам необхідно постійно говорити про Крим. І прекрасно, що ця акція пройде напередодні нормандського формату. Я переконаний, що всі учасники зустрічі не зможуть не тримати в голові у себе питання Криму і те, що сьогодні в Криму робиться злочин проти людяності, і в тому числі йдуть репресії та
всеможливі тортури над учасниками проукраинских акций. Тому... Правда, мы еще не знаем, когда именно пройдет марш, об этом узнаем завтра, но все же, Андрей, что вы думаете по поводу такой акции и стоит ли нам туда идти? Конечно, стоит идти. Нам надо помнить о том, что Донбасс, ситуация и активизация России на Донбассе была нужна России для того, чтобы снять с повестки дня Крым и переключить наше внимание на Донбасс. Точно так же и с Донбассом происходят другие вопросы, например, газ. Россия постоянно ищет способ давить для того, чтобы забывались предыдущие действия. Нам ни в коем случае нельзя забывать. Спасибо, Олександр Алферов, речник Національного корпусу, Андрій Длігач, доктор економічних наук. Дуже дякую вам. Телеканал АТР будет транслировать пресс-конференцию Рифата Чубарова завтра в 12:30. Не пропустите. Эфир телеканала АТР продолжает новости. Смотрите, не переключайтесь. У Верховній Раді відклали розгляд Виборчого кодексу. Бійка між депутатами.